Жителька Слов'янська Світлана розповідає, у серпні минулого року у двір, де жила її бабуся, прилетів ворожий снаряд. Как бы от взрыва, взрыв был здесь. Были подпорки дом, потому что как бы уже старый начал рушиться. Они, дедушка еще делал подпорки. От взрыва подпорки как бы тоже повредились, как надо его делать. Крышу, пол крыши полностью как бы не было. Ну, окна. Ну, окна тоже вылетели. Більше року будинок простояв без вікон та з частково зруйнованим дахом, каже Світлана. Плюс розрушення пішло від того, що були дожди, сніг, воно було майже не накрите, ну, потолок обрушився. Ну, так стіни немножко посипалися. От того, що криша как бы текла, потолок, ну, був как бы в такому состоянии весь, ну, все обвалилось, пришлось, мы его забивали гипсокартоном, чтобы хоть как-то, чтобы не сыпалось бабушке на голову. Цьогоріч родина Світлани отримала гроші на ремонт будинку за програмою «Є відновлення». Жінка не називає суму, каже, для неї головне, що цих грошей вистачило, щоб відновити бабусі дім. Поставили как бы окна, полностью пластиковые поменяли, откосы сделали. Удалось восстановить нам крышу. Сделали, ну, как бы маленькие бабушки косметический ремонт, поклеили там обои, где были, они обрушились. Еще немножко не доделали. Потолки остались. Плюс еще потолки, как бы денег, ну, хватает впритык. Впритык хватает, как бы. Плюс пострадала проводка, ну, не можем понять, что с ней, как бы, ну, будем разбираться. Если бы не выплатили деньги, то, конечно, дом бы полностью просыпался. Если бы он бы еще постоял бы полгодика, то да, это была бы уже катастрофа. Уже бабушке жить бы было бы негде. Цьогоріч жителям Слов'янської громади виділили понад 80 мільйонів гривень за програмою «Є відновлення», каже начальник тамтешньої військової адміністрації Вадим Лях. 1105 мешканців громади звернулися за допомогою. Опрацьовано вже 1050 звернень і 726 мешканцям Слов'янської громади нараховані кошти на картки за зруйноване, пошкоджене житло. Ця сума складає більше 50 мільйонів. Також почав працювати напрямок по пошкодженому повністю житлу. Там 56 звернулося мешканців громади, і 26 вже нараховані сертифікати компенсаційні на суму більше 30 мільйонів гривень. За словами Вадима Ляха, наразі чекають на виплати компенсації жителі зруйнованих багатоквартирних будинків. Це стосується зруйнованого житла повністю, де мешканці не можуть отримати зараз компенсацію, тому що не відновлені міста постійного користування та інші там є проблеми з домівками, вони повністю зруйновані, під'їзди там. Тому чекаємо на ремонтні роботи. В цьому році виділили гроші 25 мільйонів і по трьом будинкам почата робота по їх відновленню. Всього у Слов'янську, каже Вадим Лях, російськими обстрілами зруйновано 6 багатоповерхівок, мешканці яких зможуть отримати гроші за програмою «Є відновлення» після того, як у будинках відремонтують під'їзди, дахи та місця загального користування. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне, новини, Донбас.